Вітаю вас, мої солоденькі. Ми з вами продовжуємо проходити гру під назвою Vampyr. І минулого разу ми з вами закінчили справу. Ми, значить, вилікували всіх. Ми вилікували майже всіх в Whitechapel і повернулися назад. І я там щось зайшла в кімнатку, ми збереглися, але я не говорила ще з леді Ешбурі. І ще, знаєте, я, коротше, подумала і зрозуміла, що треба реально розмовляти з усіма про все. Тому що навіть якихось дурних, на перший погляд, діалогах може бути щось корисне, може бути якийсь скритий квест, який там дасть додаткову інформацію. Так, ми не користуємося вогнепальною зброєю, тому якби все окей. Що у нас тут по... Light... ну це я можу крафтити, а в нас нема що аналізувати. Ну, добренько. Ходімо тоді, походимо по госпіталю, поговоримо з усіма, подивимося, що тут є такого. Мені цікаво тепер все прощупати. Я, напевно, зараз потрендю, а потім піду до леді Ешбурі для того, щоб... Ну, може там якийсь скрипт буде, знаєте? Кат-сцена якась. Звичайно, це не факт, що так і буде, але про всяк випадок. Нехай. Так, сканування. Хто де? Телма. З Телмою ми побалакали, але там якось... Небагато ми з нею говорили. Так, давайте щось пошаримо. У нас ще є багато різних докторів, з ким можна потрендіти. Так, запитаємо їх ще щось. Your life in London. Are you vampire? Vampyr? And why do you believe you're a vampire? I don't need to believe anything. It is what I am. It is what I feel within this hollow shell of flesh. Каже, що мені не потрібно знати. Це так, як я себе почуваю в своєму тілі. Опишіть, що ви відчуваєте. Please, describe to me how you feel. Як це бути вампіром? What is it like to be a vampire? I can hear my body crumble from the inside as my flesh cracks and fades. I sense the last pulse of postulant blood within my drying veins. I need new blood. Це, типу, вона відчуває там кожну кісточку, пульс свій відчуває. Коротше, всі нормальні відчуття в тілі нормальної людини. Ви чули колись про Cotard's syndrome? I see. Have you ever heard of Cotard's syndrome, Miss Howcroft? Never. It's a mental illness discovered by a French neurologist named Jules Cotard. The affected patients are delusional. They believe that they are putrefying, that they are dead, a ghost or a ghoul, or in your case, a vampire. Delusional, you say? Oh, sad and petty mortal. You can't even begin to understand the concept of immortality. And you think it is I who am delusional. Він розповів, що був вчений, який відкрив це захворювання, і він розповідає, що, типу, людина хвора, вона відчуває, наче її тіло, ну, не її, розпадається, щезає, що люди можуть почувати себе привидами, або якимись зомбаками, або ким завгодно, і, типу, як в вашому випадку, вампіром. Вона каже, тю, все херня, ви навіть не знаєте, що таке бути цим невмирущим. Коротше, як сказати, не погоджується з нами. Так, ви пацієнт. I'm assuming you must be a patient here. Am I right, Miss Howcroft? It's only a cover to hide from my enemies. I can leave whenever I want. As a woman, a spirit, fog, or bat. Каже, я можу зникнути, піти звідси в будь-який час, як ця літуча миша, як димок, як хто завгодно. І, коротше, це просто моє прикриття. Це та ж легенда, яку використовуємо ми. Your enemies will take care of you. Хто ваші вороги? Who are these enemies you mentioned? Can you describe them? I cannot say for sure.
but I sense their eyes on me from nearby. Чи параноя? I feel them watching me every time I visit the garden near the morgue. Вона каже, що якісь вороги спостерігають за нею, і вона їх не бачить, але вона відчуває, що вони спостерігають кожного разу, коли вона йде у гарден цього госпіталю. Тобто там може бути якийсь квестик, а ми про вас подбаємо. The staff here are not your enemy. They're here to help you, to care for you. I'm not speaking of the doctors in white. I'm speaking of the men and women who hunt me, for I am a vampire. I see. Don't worry. These people will not find you here. I'll personally make sure they leave you alone. Thank you, mortal, but do not interfere with them, for you are no match for those that hunt me. Коротше, ми... от бачите, New Investigation. Не дарма поговорили з нею. І ми їй, типу, кажемо, що ми про вас подбаємо, що ми, ці люди, які на вас полюють, вони вас не знайдуть. Вона каже, типу, дякую, але там будьте обережні, бо вам труба. Personal questions. Who you are really? А я вже питала її. No, it's such a long time. Немає нічого нового. I'll leave you. Може бути, щось з'явиться, коли ми виповнимо її квест. Так, дивіться, в нас... Так. Клей Кокс. Так, треба йому дати від анемії, і Освальду треба дати ліки. Його вштирило взагалі. Investigations. Клей Кокс. Треба знайти тул. Цей ніж його, а цій потрібно... Find who are spying on Thelma. Може, збочинці якісь там в кущах сидять. Скоріше за все, так і є. Або, може, якісь люди з її життя. Ну, типу, знаєте, вона там трошки поїхала дахом, і, може, це її сім'я або близькі, хто про неї піклується, а вона їх там, не сприймає, наприклад. Good evening, sir. Can I help you? Unless you're here to fix my face. О. No. I don't think you can help me. I'm Dr. Reed. I've recently taken the position of head surgeon here. War injuries, am I right? You guessed right, Doctor. German shell took my pretty little mug right off. But they still call me Thomas Elwood. Ми питаємо, чи можемо ми вам допомогти? Він каже, тільки якщо ви можете пофіксити моє обличчя. І наш герой каже, що, типу, це ж поранення з війни. І каже, так, це... в мене влучили там, і мене досі кличуть Томасом Елвудом. І досічка. How is your stay? How is your stay? Типу, як ви тут? Як ваше тут перебування? How is your stay with us, Mr. Elwood? Oh, it's bliss. I just escaped death in the trenches to be surrounded again by the moans of the dying. Can I ask you precisely why you're a patient here? It's the pain, sir. The drugs don't work. It just hurts under the scars, if you get my drift. Каже, що він дуже радий тут знаходитись, що він зміг вижити серед... Коротше, він радий тут бути. Я не зрозуміла, чи, незважаючи на те, що тут всі стогнуть та вмирають, чи він там був, де всі стогнали та вмирали. Щось я пропустила цей момент. Але каже, що він тут знаходиться через те, що в нього, напевно, фантомні болі. Хоча, може, і не фантомні. Каже, що в нього сильні болі під його шрамами. Чи ми можемо щось зробити? Can I do anything for your pain? Nurses gave me a bunch of pills. No effect. Told you. It's like the flames are under my skin, burning away. Каже, що йому дали багато пігулок, але вони не допомагають, і відчуття, наче його вогонь із середини випалює. Хто вас лікує? Who is treating you? Is someone in particular looking after your case? Nobody since the old and tired doctor spoke to me. Started to think I was forgotten about. Wouldn't blame you. You don't seem worried by that. My face hurts so much more when I smile or cry. I've learned it's easier not to speak. But be assured I'm smiling inside.
Бідненький. Він сказав, що його лікував якийсь доктор, але цей доктор вже не приходить, і на нього, типу, підзабили, до нього ніхто не приходить. І ми питаємо, типу, і ви окей з цим? А він каже, так, що коли я посміхаюся або плачу, то в мене починає ще сильніше боліти обличчя, і я, типу, мені легше тримати дистанцію від людей, але, типу, я там посміхаюсь зсередини. Real case of your injury. Справжня причина вашого поранення. Why do you feel responsible for the injury, Thomas? What really happened? I wasn't disfigured by any German shells. It happened during my leave. It was an accident. Його не це було не поранення від німецьких солдатів. Це був нещасний випадок, коли він втікав. Що дійсно сталося? Tell me what really happened then. I went with a whore in Rouen. Dead drunk I was. The hotel was a shithole. There was a fire that night. Did you start the fire? Were you trying to avoid going back to the front? That's not uncommon, you know. No. It's just that I was asleep when the flames reached the room. The girl was long gone. Bitch never woke me up. Left me to burn. Коротше кажучи, він пішов з жіночкою легкої поведінки. Десь там в якийсь хостел, набухатися. І він був дуже-дуже сильно п'яний і каже, що вони там порозважалися. А вночі в цьому хостелі, чи готелі, каже, там взагалі жахливе місце було. І там сталася пожежа. І каже, коли я прокинувся, то повсюду був вогонь, а ця його жіночка, вона втекла і кинула його помирати. Чому ви збрехали? Come on. It's one thing to come back disfigured by the Germans, and it's another to get injured in an accident that could have happened to anybody. Каже, є різниця. Я збрехав, тому що одне діло, коли ти повертаєшся з пораненням від німців, а інша справа, коли ти потрапляєш в ситуацію, яка може трапитися з будь-ким. Surgery, операція могла вам допомогти. You can't hide for it. Ви не можете ховатися все життя. Beauty is not everything. До речі, так. Beauty is not everything. Але, тут, якби він страждає від болю, а не через обличчя свої. Чи страждає через те і через те. Я просто... Можливо, йому допоможе операція трошки обличчя пофіксити, але що ж робити з тими болями його? Бляха. Давайте скажемо тоді surgery can help you. Ми можемо сказати, що beauty is not everything. І воно так, дійсно. Але, можливо, для нього це важливо. Можливо. Може, скажемо, що ми йому допоможемо? Reconstructive surgery has been very successful for some soldiers. I don't want to wear a bloody mask for the rest of my life. I'd rather stay here and just be forgotten. Зараза. Треба було сказати, що beauty is not everything. Він каже, що він не хоче носити маску, і він краще б залишився тут взагалі і все тут на цьому. Так, did you serve for... Як довго ви, напевно, були на війні? Where were you stationed, sir? Did you serve for long? I really don't want to talk about all this shit. No offense. I was pushing too much. I served in France myself. I just wanted to know what happened to you. You were an officer, weren't you? Then I doubt we fought the same war, sir. No offense. Ми питаємо, де ви були, що от ми були, воювали у Франції, а він каже, ви були офіцером, пане, то ми з вами, не зустрічалися, ми не були на тій самій війні. About Miss Hawcroft disease. How close are you to Miss Hawcroft? Are you aware that she thinks she is a vampire? To wait for her next nibble is the best reason to stay here. Every time she approaches my bed, she treats me like something tasty. A normal person. Aren't you afraid? She may hurt you if the game goes too far. She's quite harmless, I can assure you. Her head's broken inside is all.
while I'm busted on the outside. But she's still beautiful. Living proof that there's hope for me. Коротше, все ж таки... Я не знаю, як реагувати. Наш герой питає щодо тієї скаженої пані, яка думає, що вона вампірка. І ця вампірка, вона з цим Томасом Елвудом близька. І виявляється, що вона приходить до Томаса, і там щось вони роблять. І вона робить йому кусь. І ми питаємо, чи вас це не турбує, вона ж може вас колись так поранити, і вона ж, ці ігри можуть дійти дуже далеко. Він каже, що ні, мені це подобається, тому що для неї я щось смачненьке. Типу, це підвищує мою самооцінку і там таке. І що вона для нього прекрасна. Ви даєте їй себе вкусити, і вона ментально тютю. So do you let her bite you? You know that's not sanitary. And why not? She's only supping a few drops of my blood. And the pain, it's real for once. She could decide to bite less willing patients. Then it's another good reason for me to stay here, doctor. Типу, ми питаємо, що ви дозволяєте їй себе кусати? Прямо реально кусати, а він каже, так. Вона робить мені кусь, і вона там тільки трошечки відсьорбує цієї крові. І що біль, яку цей кусь наносить, це справжній біль. Не той фантомний, який він переживає, а справжній. Тому йому подобається. І ми питаємо, якщо вона вирішить, напасти на когось іншого, на якогось іншого пацієнта, він каже, тому я маю тут залишатись, тим паче. Ох ти ж бляха, що тут за драма така? Що? От уявляєте, якби я з ними не побалакала, і ми б впустили такий шматок історії. She's mentally disturbed. You do realize she's mentally disturbed. It's called the Cotard syndrome. She truly believes she's a vampire. In her madness, she never refers to my scars. And frankly, if I could, I'd join her world. It seems much more fun than the real one. Ми питаємо, чи вам норм, що вона ж хвора, ментально хвора. А він каже, що мене це не турбує, мене це не бентежить, і що якби в мене був вибір, я б приєднався до її світу і теж би був би вампіром, тому що її світ виглядає набагато цікавіший, ніж реальний. О, це жесть. Мене тільки турбує, що я трошки профакапилася з цими відповідями. Good evening, Mr. Hampton. How do you feel? Dr. Reed, is it? Oh, sorry. What do you mean? I was not myself in the... Це ми бачили. Це ми бачили. Your life in London. Що ви робили... Що ви робили там у Вільяма Бішопа? How did you end up in William Bishop's den? I had received alarming news about his recent behavior. I went to his place and he refused to let me go. Я чув про його таку поведінку, я до нього прийшов, але він мені не дозволив піти. Ви або герой, або дурень. Чому він вас там тримав? Why did he abduct you? William was an alcoholic. His addiction suddenly changed to blood. I don't know why. Just like a patient I met here. This Miss Hawcroft. Ага. Каже, що у Вільяма була залежність від алкоголю, а вона потім просто змінилася залежністю від крові. Каже, вона нагадує йому... ота пані, яку про Хопкрофт, вона нагадує йому Вільяма Бішопа. Так. You dared to enter this awful place alone. You're a hero, Mr. Hampton. Or a fool. I'm just a man trying to help his friends, Dr. Reed. William Bishop was a conflicted soul, searching for light. Каже, що він просто намагався допомогти другу, що Вільям Бішоп був такою конфліктною душею, яка намагалася знайти світло. Situation in the East End Docks. Там, де ми були вперше. The situation has always been tough, with a lot of tensions between the gangs and the dockers' trade union. The wet boot boys are very nervous since they lost their leader.
Угу. Що там дуже напружена ситуація між бандами, і що оці Wetwood Boys, вони такі на стрьомі, тому що вони втратили свого лідера. Хто тепер лідер? Who leads the gang now? Since Clay Cox went missing, it's his wife Edwina who runs the show, with the assistance of her minion, Booth Digby. Клей Кокс? Клей Кокс був лідером? Я не знала. Або це не було відомо спочатку, або я про щось пропустила. Як ці банда до вас Has ставилася? the gang been threatening you? Ah, no. I've had this nickname for so long, you know, the sad saint of the East End. No one dares to bug a saint, not even criminals. Що в нього цей прізвисько святого було вже давно, і що навіть бандюки, вони не сміють чіпати святу людину. Do you know Tom Watts, the bartender from the Turtle? I met him before I found you in the canning factory. Tom? Yes, of course. Always the helping hand, good old Tom. Without men like him, corruption and despair would have wiped out the East End long ago. Каже, що той Том, якого ми зустріли в першій частині, який заправляє тим баром, що він гарна людина, і що якби не такі люди, як він, то оці East Dogs, вони б були стерті корупцією та відчаєм. People are still in despair. How could it be otherwise? The authorities have left us all to rot in this contagious nightmare. No drugs, no advice, nothing. It's a damn shame. Що люди реально на межі, тому що влада кинула нас всіх тут гнити. Немає ні ліків, ніяких порад, нічого взагалі. Типу, справляються люди як можуть. Who should I avoid in this part of town then? Any particularly evil figures? Not really. Most men and women are just doing their best. And it's not my habit to speak ill of people I know, Doctor. Типу, ми питаємо, чи варто, чи є люди, яких треба оминати і не стикатися з ними. І цей Шон відповідає, типу, що тут немає таких от явно поганців, що всі жінки та чоловіки тут намагаються просто вижити і ну, стараються на краще. І каже, взагалі-то, це не моя звичка казати погано про людей за їх спинами. Ой, я хотіла... Personal questions. Що ви робите для життя? What do you do for a living, Mr. Hampton? I can't help but notice the cross around your neck. I manage a night asylum for the poor and homeless of the docks. And I try to guide the lost and hesitant on the right path to our Lord. Ну, бляха, він дійсно пріст. Що ж за такі питання? А він каже, що він заправляє якимось нічним притулком для бідних і намагається наставити їх на путь. Так, ви пріст? Are you a priest, Mr. Hampton? A deacon, maybe? Not at all, Doctor. I'm just a man of faith, willing to preach the good word. Типу ні, каже, я просто людина, яка хоче розповсюджувати добре слово. Why didn't you use your cross against William Bishop? To repel him somehow? That's a very strange question, Doctor. A cross is no magical token, if that's what you were trying to say. Not mine, anyway. Ми питаємо, чого ви не застосували крест проти Вільяма, ну, якось його там зупинити. А він каже, ну, що за питання, типу, мій хрест, він... Це не магічний якийсь інструмент, і він не вірить, що цим можна зупинити вампірюка. Так, у вас з'явились тут друзі з тих пір, як ви сюди приїхали? Have you made friends since you arrived? Not really, but I recognize Miss Harriet Jones. I knew her when she lived by the docks. That poor woman had such a miserable life. You never came to see her here at Pembroke? Receiving visits when sick can be an important part of the healing process, you know. We're not just bodies. You're preaching to the converted now, Doctor. To be truly honest, I thought she was dead. She left the docks many months ago. Він каже, що тільки знаю Харріет Джонс, і що, типу, він думав, що вона вмерла місяці тому він не приходив її навістити, провідати. А наш герой каже, що ось, треба провідувати хворих, тому що ми – це не лише тіло і душа, і це, типу, допомагає вилікуватися швидше. Як ви себе почуваєте? How do you feel, Mr. Hampton? Medically speaking, I mean. I feel exhausted. Beyond exhaustion, actually.
William drank so much of my blood in his madness. I feel empty. You're in good hands here. Dr. Swansea is well versed in blood transfusion, and I'm sure he'll take the best care of you. Thank you, sir. I believe all I need is rest. And then I can go back to the people who need me. Типу, ми питаємо, як ви себе почуваєте? А Goodbye. він каже, що я почуваю себе таким змученим, виснаженим. Причому виснаженим за межою. Тому що Вільям, він коли був в цьому припадку, він викачав з мене багато крові. Ну, ми кажемо, що тут про вас попіклуються, все буде окей. Яка краса. Так, що вона тут кричить весь час? А ми не можемо з нею поговорити? А, ми не можемо поговорити. Я хочу її з'їсти. Ну, я не буду нікого їсти цього разу, в цьому проходженні, але я з'їм пізніше. Так, Телма, вона тепер тут сидить. Це в нас хто? Доктор Вореволі Арку. А ми з ним говорили чи ні? Я вже забула, з ким ми говорили чи не говорили. А, так. Це той, який на нас залупався. Що ви скажете про Pembroke Hospital? Since your tenure in this hospital is longer than mine, perhaps you can tell me more about this place. Let's just say I'm tired of the carelessness around me. I have always respected the skills of Dr. Swansea, but over time his enthusiasm has become displaced. Carelessness? Exactly what are you talking about? We're here to save lives. The people who trust us are not volunteering for experimentation. They're here to be healed. I don't intend to run any radical experiments, Doctor. Even if I, as any good practitioner should, express an interest in pushing the boundaries of medical research. Modern medical methods were created through audacity and ego. But there are rules in our line of work, and they're here to protect our patients. О, new hint. Коротше, ми з ним щось поговорили і кажемо, що ось ви тут вже давно, розкажіть нам щось про лікарню. Він каже, що йому не подобається недбалість в цій лікарні, і що, типу, він захоплювався Свонзі, але каже, що з часом Свонзі став більш такий ентузіастичний. І, типу, він, це гімно, дає натяк, що ми поганий спеціаліст, і що ми використовуємо погані методи і ставимо експерименти над бідними пацієнтами, а йому це не подобається, він каже, що має бути межа, і я маю тут бдити, щоб ви нічого тут не натворили. Так, хінт. I have proved my value as practitioner. Я, типу, довів свою, ну, типу, кваліфікацію на практиці. I don't know what you've heard about me, but I have already proved my value as a practitioner. I don't question your skills, Dr. Reed, but your motive. Is it money, fame, or are you truly dedicated? And what exactly is that supposed to mean? I served in the war just like you. But unlike you, I did not use the wounded to play the modern sorcerer. Be careful what you insinuate, Dr. Ackroyd. I only want you to admit you used those men to improve your theories. Ага, ось чому. Він каже, що, типу, я також був на війні, я також лікував людей, але я не використовував людей як спосіб підтвердити власні теорії. Тобто, що наш герой, ну, видимо, використовував якісь методи ризиковані для того, щоб рятувати людей. І в нього це вийшло. А цей от панич, він сторонник традиційної медицини, і він якби не відходить від скрипту. І якби зневажає нашого героя за те, що той ризикував. Так, I have saved many lives. Knowledge is our weapon. Я врятував багато життів, і знання – це наша основна зброя, і я не маю вам пояснювати свої дії. I have saved many lives, напевно. This is ridiculous. My blood transfusion technique saved many lives, and you know it. You see? That is exactly what I hate about people like you. You avoid this kind of accusation instead of facing reality. Ти диви який!
Ми йому кажемо, що наша оця фігня, яку ми придумали, Blood Transfusion, вона врятувала купу життів. Він каже, от бачите, що я ненавиджу в таких людях, як ви, що ви не можете прийняти, значить, у ці accusation, звинувачення. Тобі які, бляха, звинувачення? Те, що тобі це не подобається, це не означає, що це погано. І якби медицина не рухалася вперед, то якби, де б ми зараз були? Ну, типу... Він же цей гівнюк вважає, що наш герой всі ці експерименти ставив заради грошей, заради того, щоб бути відомим, популярним і таке інше. Наш герой ж рятував просто чим, ну, типу, ризикував, але краще ризикнути, щоб людина вижила, чим не ризикувати і людина вмре. Ну, якби... Так, погані спогади про вашу службу в армії. It seems you have bad memories of your military service. I refuse to see this industrial slaughter as scientific progress. War only reveals the worst in men. We can at least agree on something, Dr. Ackroyd. Каже, що, типу, війна це погано, і вона показує найгірше в людях. І цей каже, ну, от хоч з чимось ми можемо погодитися. Так, ще якийсь там доказ можна знайти про нього і щось дізнатися. Навряд чи ми з ним вже потоваришуємо, але... Good evening, Nurse Hall. Good evening. Так, що ми тут з нею говорили? Ой, господи, давайте ми Goodbye, Nurse Hall. зробимо трошки перерву від пліток і підемо на квест. Тільки не основний, а підемо подивимось, що там в Гардені. Напевно, десь тут воно. А де можна підсвітити? Я хочу, наприклад... ну це ми зробили. Find трек. О, трек. Трек. І де воно тепер? Ось воно якось треба обійти. Я хочу подивитись, хто там шпигує, і потім вже підемо до леді Ешбурі. Тут якось... О, забагато всього. Мені цікаво, якби я робила тільки основні квести. От просто йшла по сюжету основному, як швидко б ми пройшли гру. Так. Thelma Howcroft said she was being watched by vampire hunters. Where are they hiding? I should Так. investigate. Якийсь пан тут. А ти хто? Good evening. Доброго I'm Dr. вечора. Always a pleasure to meet a colleague, sir. Especially when he was supposedly dead. A colleague. Are you a doctor too? Not anymore, sir. I used to be Dr. Rakesh Chadana. Now, I'm just Mr. Chadana, pawnbroker and humble guardian of this morgue. What do you mean, you used to be a doctor? Was your license revoked? No, sir. It is just that I like to be precise. I run a little pawn shop while taking care of the dead. But I used to be a real doctor. Щось тут, він каже, що він раніше був доктором, і потім у нього була якась ця крамничка цих креветок, чи що? Ну, коротше, він зараз слідкує за моргом, і щось він нам таке сказав, я просто трошки зацікавилась, він сказав, що добре бачити того, кого ти вважав мертвим, чи щось таке, він щось знає, чи я просто ніякось не так зрозуміла. Ваше життя в Лондоні. Ви не боїтесь мертвих? Are you afraid or uneasy being surrounded by so many corpses? Why should I? These bodies are empty vessels. Flesh left to decay. Poof. No soul anymore. All gone. Каже, чого боятися, якщо це просто пуста оболочка, і яку душа вже покинула все. Вже нічого немає. Most people fear dead flesh. Багатько людей, більшість людей боїться мертвих тіл, мертвої An плоті. interesting point of view. And quite an exotic one too. Most people fear or at least have a respect for dead flesh. Sir, as a medic during the war, I learned to face my death and the death of others. It's the pain we have to tame, not death itself. Він каже, що сер, я був на війні, я бачив смерті інших, я, стикався з небезпекою самому померти, тому
Біль – це те, що ми маємо там, боятися, долати, а не сама смерть. Так, як ви отримали цю How did роботу? you get this job? After I left the army, I worked as an undertaker down by the docks. A dangerous place with many an unpleasant business there. Milton Hooks helped me get a job here. Він каже, що після війни він працював в доках, і там було жахливо взагалі, і Мілтон Хокс, той чувачок, водій, він допоміг йому тут влаштуватися. Чи ми зустрічались з вами раніше? Have we met before? I don't think so, sir. Why? When we first talked, you said you were glad to meet me since I was reported dead. Funny story, sir. Your sister came here a few nights ago. You were missing, and she was looking for your body. She must be very relieved now. Просто по больному вдарили. Просто вдарили по больному. Коротше, ми спитали, чи зустрічалися ми раніше. Він каже, ні, чому? Кажу, вон то ж питання, що я казала до цього, що ви сказали, що ви раді зустріти того, хто був мертвим. Він каже, ваша сестра приходила сюди, і, коротше, вас там шукала, і був рапорт, що ви вмерли кілька днів тому. Вона, напевно, так рада, що ви вижили. Не рада. Яка мені нікому радіти. Do you work here alone? Yes, Ви тут very самі easy work, живете. sir. All I have to do is watch a few bodies. The situation was very different when the main morgue was still open. Він каже, що ви тут робите? Я тут спостерігаю за кількома цими трупами, і що справа була іншою, коли був відкритий основний морг. Так, чому ви спостерігаєте Why за do you тілами? have to watch these bodies? Because these poor fellows have no names. We keep them in case someone comes looking for the missing. Sadly, very rarely happens. Він каже, що ці тіла без імен, і він наглядає за ними на той випадок, коли хтось прийде і забере їх. То, напевно, сестра і приходила сюди і перевіряла, чи є тут її брат серед безіменних. Чому закрили морг? Why close the hospital's main Цей morgue? основний. It was for sanitary reasons after the beginning of the epidemic. Cadavers had to be moved to the nearest mass grave. Він каже, це через санітарні норми, що ці кадаври мають бути перенесені в те місце, де ми очухалися. Цікавий такий чувачок. Хто такий паунброкер? Мені цікаво, зараз я загуглю. Паунброкер. Ломбард. Він працював в ломбарді. A pawnbroker. I expect you get all types of people here. Yes, sir. All kind of people. For I sell all kind of goods. Типу, що до нього приходили різні люди, і всі види людей, типу, всі типи людей, і він продавав всі види всяких штучок прикольних. Who Хто comes приходить here to торгувати? trade with you? It's very unhygienic, even unsafe. Diseases can spread. For the customers, for the hospital. I'm very cautious, sir. I've been a doctor, remember? And all my clients are good people. In fact, I think I only know good people. Що ми кажемо, типу, ви торгуєте з різними людьми, різними товарами. Це небезпечно в таких умовах, тому що розповсюджуються хвороби і рознесеться і по лікарні, і всюди. Він каже, я, типу, обережний, ви ж не забувайте, що я доктор в минулому. І каже, що ті люди, які до мене приходять, вони хороші, типу, норм чувачки. Каже, мені взагалі здається, що я знаю тільки добрих, гарних людей. Що ви продаєте? What kind of goods? With the quarantine, it's not always easy to buy things. So I trade, I exchange. Some people sell, some others buy. I like to help. Ага. І типу він продає різні штучки, каже, деякі він обмінює, деякі він там ще щось. І йому подобається допомагати людям. Ви вірите в життя після смерті? Since you're not afraid of dying, do you believe in life after death, Rakesh? No, I believe we must do all the good we can while alive. For our time is short, and the obstacles are endless. Do you think you would enjoy immortality as a concept? I don't think so.
Don't mistake me. I love life and I'd like to live a long life. But everything has to decay, sir. Even goodwill. Цікаво. Я ж кажу, він цікава людина. Дікей зараз. От я буду гуглити ті слова, які я не знаю. Ага. Типу, ми питаємо, чи ви вірите в життя після смерті. Він каже, ні, я в це не вірю. Я вірю в те, що в нас мало часу, і ми маємо робити найкраще, що ми можемо. І, типу, ми питаємо його, а чи хотіли ви бути безсмертним? Він каже, я б хотів прожити довге життя, але все має прийти до свого кінця. Щось хороше, щось погане, все має свій кінець, і концепція безсмертя йому не подобається. Так, то ви готові померти? So you're ready to die. No, I am not. I don't fear death, for I won't see it. What troubles me is the pain my death will inflict to those I know. You're a wise man, Mr. Chidana. No, Dr. Reed. I am a foolish man. But I like to think otherwise. Він каже, що він не готовий померти, і він боїться болю, який він завдасть людям, які його оточують, які ним дорожать. І типу, ми кажемо, що ви мудра людина. Він каже, ні, я дурник, але мені подобається, що ви так про мене думаєте. Так, goodwill won't last. Do you really believe goodwill cannot last? As I said, sir, everything decays. If I was to never die, goodness, I would be bored or worse. And I like to be helpful, sir. Quite depressing, wouldn't you say? Yes, but the good news is we'll all die before losing our humanity, sir. Каже, що ми помремо раніше, ніж ми втратимо нашу людяність, і що, типу, ой. Що йому подобається допомагати людям, таке. Що в нього є? Please show me. Of course. Ага, в нього є ці штучки. Опіум в нього є. Прикольно. Посідуй гормонат. Цікавенько. Цікавенько. Я прям рада, що його знайшла. Він такий I приємний. cannot enter. З ним, ви знаєте, просто сісти десь там, випити по пляшечки пива, порозмовляти про життя, про різні концепції, було б чудово, мені здається. Так, ага, ось він, десь тут шукаємо. О, мертві тіла. Це так жахливо, ми шаримо по кишеням. Хоча ми знайшли листа. Що тут написано? Моя любове, я нарешті знайшов втрачені гроші для боргу, яке драйвер до госпіталю. Коротше, ті гроші, які я мав повернути водію, який доставив тебе до госпіталю. Не переживай ні про що, ну, лише про своє одужання. Я потурбуюся про все інше. Я спитав кількох сусідів, і вони мені сказали, що цей містер Хукс якийсь такий чесний чувак, і він може... Круг. А Круг, може це не чувак? Круг. Ну, коротше, він може запросити додаткові гроші для кроваті і... Guaranteed? I'm sorry. Мені шкода, я відмовився платити першого разу. І тепер розумію... О, це що, Мілтон кошмарить людей за гроші? Козлина. Ми підемо розбиратися з ним. Я, коротше, відмовився платити спершу, але тепер я розумію, як це важливо. Пемброк Госпітал – гарне місце, я чув. Незважаючи на погану поведінку цього Мілтона Хукса, я обіцяю, що у тебе все тепер буде добре. Я хочу побачити, ну, я тебе побачу в чистому ліжку так швидко, як тільки зможу. З любов'ю, Ніколай. Ах ти, падла. Я тебе звідси виштурхну. Капець, оце він гімно.
Тут люди вмирають, а він бере у бідних людей, які не можуть про себе попіклуватися, які, ну, знаєте, в такому вразливій ситуації, вразливому положенню, він з них гроші дере. Хто ти взагалі такий, щоб драти з них гроші? Ти ж навіть не лікар. Ти просто водій. Ну, я прям виписав мене. Так, що в нас тут? А де нам шукати того? Ні, ну він має десь бути тут. Але бачите, тут стрілочка вниз показує. Тобто, може, десь є спуск у підвал. Може бути. Stay away! Kill it! Over there! There's one of them! А, це ці були, окей. Все, більше нема. О, дивіться, тут лист якийсь. А може це вони слідкували за нею? Survey mission. Так. Guard Priven Committed Post. Object Vampyr Activity. Hospital Survey Investigate. 3 дні тому один з наших нових рекрутів чув слух про перебування якоїсь жіночки, вампірші, яка ховається в Пембрук Хоспітал. Бляха, вони реально повірили. Так як ми єдине, що ми маємо, що знаємо про неї, що її звати Телма. Ваша місія піти туди, коротше, та подивитися, прослідкувати будь-яку підозрілу активність. І потім відрапортувати прямо нам. І ми будемо вже потім вирішувати, що робити. Бля, ці дурники реально повірили, що вона справжня. Ні, ну можна з одного боку зрозуміти, тому що тут паніка, тут кошмар. А з іншого боку, бляха. Ну вже пустили б якогось шпійона, щоб він там, знаєте, сам порознюхував, питав би людей, то побачили, що з нею коїться. Це ж запросто можна перевірити. Можна взагалі прийти до цього, до лікарні і сказати, що от мене там родичі цієї Телми послали, я там якась, точніше, якась там п'ятиюрідна сестра послала спитати, як ця Телма поживає, що з нею, і якби дізнатися. Може тобі розкажуть, що в неї там проблеми. Ну, коротше, варіантів безліч, ну йо-моє. Так, Телма, де ти тут? Ага, ось вона сидить. Ну все, ми подбали про них. Good evening, Miss Howcroft. I need blood. Так, personal questions. Розкажіть мені про вампірів. Tell me, Thelma, what do you really know about vampires? I saw one and he saw me. I watched him hunt and kill. I saw his terrible wounds heal as his victim died. And then I knew I was saved. You mean you actually saw a vampire? Here in London? Yes. And it has been the answer to my pain. I must drink and kill to regenerate my decaying body. I am a vampire too. Вона сказала, що вона реально бачила якогось вампіра, який полював, і каже, що його жахливі рани, вони зажили в той самий момент, як цей вампір куснув людину, ну, вбив її. І вона каже, що це було відповіддю на мої страждання, як мені вилікувати своє тіло, позбутися болю, я маю пити кров. You are delusional woman. You know nothing about vampires. You could be in danger. Так, ну вона якби реальність не сприймає. Якщо ми скажемо їй, що вона хвора жінка, вона це не сприйме, і на цьому діалог наш скінчиться. You know nothing about vampires? Ну, вона теж цього може не сказати. Давайте скажемо, що ви можете бути в небезпеці. Я, звичайно, не впевнена, тому що тут інколи варіанти відповідей не дуже збігаються з тим, що він каже, як усюди. Але, напевно, цей варіант буде найкращим. You have no idea what problems your claim could cause if heard by the wrong people, Miss Howcroft. You must stop this nonsense now. Why fear the truth? Strange things live in the dark, Dr. Reed. Strange and ancient beings that were here before this island even had a name.
От бляха, не спрацювало. Ми сказали, що їй, що вона може бути в небезпеці, якщо вона не перестане цю фігню розповсюджувати. Вона каже, чого я маю приховувати правду? Тут ці істоти, вони існують вже давно в темряві. Ще до того, вони існували тут ще до того, як цей острів отримав ім'я. Що ви знаєте про Томаса Елвуда? Tell me, Thelma, why do you feel so attached to Mr. Elwood? Why him? I'm not sure, Doctor. I think we have a bond of some sort. We've both suffered so much. He's the only mortal I find interesting. Вона каже, точніше, ми її питаємо, чого ви так прив'язані до цього Томаса. Вона каже, що в мене якийсь контакт, він просто смертний, але я відчуваю з ним контакт, і ми обидва дуже сильно страждали. Ви плануєте зробити його вампіром і romantically involved? Типу, ви закохані? Would you say you and Mr. Elwood are romantically involved? No, Thomas is a delicate soul, even though he disguises it. But I am not the woman he needs. No, for I am a vampire, Doctor. Каже, що цей Томас, він делікатна душенька, але я не та жінка, яка йому потрібна. Я вампір. Ви плануєте зробити його Do you вампіром? plan to make him a vampire too? Of course not. How could I inflict my curse on anybody else? I'm not that cruel, Doctor. О, ні, як я можу розповсюджувати моє прокляття на когось ще? Я не така жорстока, доктор. Ну все. I'll leave. Так. От, давай поговоримо. Гімна шматок. Good evening, Milton. Good evening, Doctor. Still trying to save lives? А щось ти рятуєш. Так, давайте поговоримо про все інше. Може дізнаємось ще якусь інформацію, а потім вже йому в лоба звинувачення. Як ситуація How тут is the навколо? situation around here? You want to hear the situation is all right? It's fucking awful. We lack everything, and it's getting worse every day. Все погано, нічого не вистачає, з кожним днем стає все гірше. Are you really smuggling weapons through the hospital? And why not? I've already been attacked by patients, you know, and by gang members willing to steal my money. But you're not defending yourself. You're selling guns to civilians. You keep people alive your own way, Doctor. I offer them another way to protect their health. Що, типу, ви тут продаєте через лікарню зброю? Він каже, ну так, бо на мене вже нападали пацієнти і панди, які намагалися мене пограбувати. Ми кажемо, так ви ж продаєте зброю цивільним, і це не просто так. Він каже, а в мене свої методи, як людей, допомогти людям вижити. Чим ви займаєтесь? So what do you do exactly in this hospital? Apart from smuggling guns, I mean. I've been an ambulance driver since too long, I guess. I'll bring sick people here night and day. It's a dirty job, but I get it done. Most of the time. Я прозівала. Я прозівала, що він сказав. Я просто думала над тим, який же він гад, що він так з людьми вчиняє, і щось взагалі, коротше. Так, яка тут санітарна ситуація? Since you're on the front line, how is the sanitary situation in this vicinity? It's a complete disaster. Провал. It's even getting dangerous to enter some streets or buildings. Even the locals attack you. Все погано, коротше. It sounds like things have been a bit rough recently. What's happened? Yesterday I got attacked by the patient I was bringing here. I escaped through the hospital's garden, but I lost my wallet when I was running. You left an infected patient outside the hospital. That's incredibly dangerous. Go there yourself if you want, but be careful, Doctor. I'd rather not bring your dead body back. То це там, де ми були спочатку, пам'ятаєте? Це якщо б ми з ним поговорили з самого, як тільки сюди прийшли, то ми б знали. Він каже, що він вчора, ми його питаємо, що ви так звучите, наче щось трапилося. А він каже, що я вчора віз пацієнта, і пацієнт був дуже хворий і агресивний. І, коротше, коли я його вів до лікарні, він на мене напав, і я його там кинув і виринув свій гаманець, який ми пізніше йому і принесли. Ми кажемо, як так? Ви кинули пацієнта, хворого, агресивного пацієнта біля лікарні. Він каже, якщо вам щось треба, йдіть самі там, розбирайтеся.
Ви витрачуєте гроші з людей. Tell me why you're extorting money from some of the patients here. If a patient wants a bed, he'll have to pay me a little fee. That's all. Where did you get the idea for such an immoral scam? Funny you should ask. The first time it was from a patient who bribed me to get a bed. It's only then I realized I could make a fortune. От скотиняка, га? Кажуть, що це там один пацієнт йому запропонував грошики і каже, з тих пір він бере трошки собі на лапу за те, що знаходить цю ліжко для пацієнта. Які ваші стосунки з сестрою Хокінс? What's going on Hawkins. between you and Nurse Hawkins. Hawkins? Pippa's tired. Tired of all this shit. Tired of all those corpses piling up. She's as depressed as I am. Каже, які у вас стосунки з Піпою? А, Піпа така ж депресивна, як і я, і вона вже втомилася від цих трупів, які складуються усюди, і від того, що відбувається. А ви, типу, ви приєдналися цією відчаєм? During the war, I witnessed a few couples just like you come together in difficult circumstances. It can be very damaging. Maybe you're right. But we support each other. And that's all that matters. Типу, що під час війни я бачив пари, які сходилися на під ґрунтом, ну, як сказати, причині горя цього спільного, але це погано закінчалося, тому що це може бути болюче досить. Він каже, отак от склалося, і, коротше, ми один одного підтримуємо в цей важкий час. Ви обидва можете бути звільнені. You do realize you could both get fired. Hospital staff are not meant to have intimate relationships with one another. Come on, Dr. Reed. Do you know how many rules are broken in this hospital every day just to keep it running? There's nothing wrong with what we're doing. Ми питаємо, ви знаєте, що ви можете бути звільнені, тому що заборонено цьому персоналу мати близькі стосунки один з одним. Він каже, а ви знаєте, скільки правил я взагалі вже порушив, і задля того, щоб цей госпіталь продовжував своє існування. Так що ми нічого поганого не робимо. І що, ми нічого не зробимо за те, що він обкрадає людей? Типу такої? Я з цим взагалі не згодна. Мене бісить, що я нічого не можу зробити. Може, з Піпою ще поговоримо? Я б його турнула. Типу, бляха. Тут ще якийсь unknown є. Я ще з ним не говорила. Скільки людей! Піпа, давайте з Піпою поговоримо і здамо квест нарешті. Good evening, Nurse Hawkins. Good evening, Doc. Так, Life in London. Які у вас стосунки з Мілтоном Хуксом? Pepper, I know you're very close to Milton Hooks. Yes, Milton Hooks is my man. If you want to report me for that, just feel free, Doctor. I have no intention of reporting you, Nurse Hawkins, but are you aware of the risks? The rules say I won't be allowed to work as a nurse anymore. But here at the Pembroke, we break rules all the time. Is he worth the risk? Hey, I'm no perfect woman, and Milton is not the finest bloke, but we do our best to get by. That's all any of us can hope for nowadays. Типу вона каже, так, він мій чоловік, і якщо ви хочете на мене настучати, ідіть, робіть. Ми кажемо, що, ви знаєте, чим ви ризикуєте? Взагалі він вартий того, щоб ризикувати? Вона каже, так, він не найкраща людина, я теж не найкраща людина, але ми робимо все, що можемо для того, щоб, просто щось робити далі. І каже, що в цьому госпіталі ми весь час порушуємо правила, і це тут вже норма. Ой, коротше, все. Goodbye, Nurse Hawkins. Не хочу розбиратися з цим. Мені треба трошки перерва від спілкування цього занадто. Дайте мені перерву. Perhaps I should have considered the offer from that candidate. А такої. I would ask you to avert your eyes, sir. Or did you not know it was rude to stare? I knew it. Speak up, Dr. Reed. I like a man who speaks his mind.
А ви б взагалі-то очки свої відвернули, бо некрасиво. Вам не казали, що не гарно це отак от топиритися. А ми кажемо, ми знали. Так, he trusted, він тобі довіряв. In the end you'll kill. В кінці кінців ви вбивця. Compassion only hides your appetite. Compassion, не знаю, щось там ховає ваш апетит. Ой. Він вам довіряв? Він вам довіряв? You killed him. Ви вбили його. Trusted you. And you killed him. Spare me your sarcasm, Jonathan. Типу, досить сарказму, You are but Джонатан. newly born in this world. Ви щойно народилися в цьому світі. No need to apologize. Тож, так, не треба цих вибачень. Ми вампіри. І so the accusation was true. Тож, це звинувачення було правдою? So in the end, the accusation was true, wasn't it? The situation is somewhat awkward nonetheless. I have not been observed sustaining myself for many decades. I have to say I'm a trifle embarrassed. Anyway, I have concluded my inquiries concerning your blackmailer. I see. Please excuse my agitated state. Under normal circumstances, I wouldn't let anyone see me in this condition. The case is closed, your ladyship. The person who took advantage of you has, shall we say, seen the error of her ways. So who was it? My lady, the blackmailer was dealt with using the utmost discretion. The culprit's identity is of no relevance. Thank you, Jonathan. That is exactly what I needed from you. You have proven your loyalty, so, as a friend, please accept this small token of my appreciation. Thank you, my lady. If you have an inclination to learn more about vampires or your current situation, I will be glad to aid you in your quest for knowledge. Коротше, там такі словечки були використані, що я вирішила просто дати цьому йти. А вона каже, що її ніхто не палив до цього. І каже, в інших обставинах я б її не запалила, що вона таке робить. І що вона спитала, хто взагалі був цією персоною, хто її блекмейлив. І ми кажемо, що ми про це попіклувалися. І що головне, що ми, більше вас блекмейлити не будуть. І особистість цієї людини не важлива. Нам не потрібно казати. Вона каже, ой, дуже дякую. Тири-пири, ось я, вам дуже вдячна, дала нам 50 шилінгів. І каже, я вам, ви довели, що ви там гарна така крута людина. Ось, питайте, що хочете. Ти мене бентежиш, ти щось така... Свонзі дозволяє вам вбивати? Why does Dr. Swansea allow you to feed on the patients of the hospital? Dr. Swansea is a good and compassionate man. He is trying to find a solution for our hunger. Until that happens, he is clever enough to understand that I only feed upon the dying. Він каже, що Свонзі намагається знайти, баланс, щоб допомогти всім, і каже, що він знає, що я з'їдаю, випиваю тільки тих, хто вже вмирає, хто вже на грані, скажімо так. А ви знаєте про це братство? What do you know about this brotherhood of St. Paul's Stole? The Brotherhood is well known amongst London vampire society. As long as our kind is discreet, and as long as they do not interfere, we have come to a mutual understanding. Ага, вона каже, це братство існує, так. Але каже, до тих пір, поки наш вид, він якби себе не палить, і це братство до нас не лізе, ми, знайшли такий баланс, розуміння. Вас ніхто не підозрював? And no one suspected you of the murders. As you well know, suspicion has recently fallen on me of killing for pleasure. But you have my word, Jonathan. I take no pleasure in taking a life. Щось там, сказала, що вона не кайфує від того, що вона... її звинуватили в
тому, що вона кайфує від вбивства, вона каже, що вона ніколи не відчуває задоволення від того, що забирає чиєсь життя. І скільки вам I know рочків? this is beyond the pale, but may I inquire your age? Really? And I thought you were gentlemen. If you must know, I'm 27. I've been 27 for a long time now, and 27 I shall remain. Ви уявляєте? Леді Ешбурі, вона молодша за мене. Майже на 2 рочки. Отакої! Я відчуваю себе дивно тепер. Ну, каже, що мені 27, і що мені 27 вже давно. Привіт, фразочки з сутінок. І каже, що 27 мені буде і надалі. Це не вся правда. Very well. But I believe there is more to this than you are saying. A lady has to have some secrets. Леді має мати якісь секретики. Хто вас обернув? And who bestowed upon you this eternal youth? My maker. He left this isle a long time ago. Той, хто її створив, каже, що він покинув острів вже багато років тому. Чому ви мене Why did you save me in врятували? the canning factory? I could hardly stand by and watch such a promising young blood as yourself be torn to shreds by some gutter scowl. Я, не могла дивитися, як багатообіцяюча молода кров була б порубана якимось низьким скалом. Вільям мене не створив? William Bishop wasn't the vampire that created me then. No, Jonathan. Whatever their strength and demeanor, Scowls are the progeny of careless vampires. It cannot be the other way round. Ага. Вона каже, незважаючи на силу таку, на свої здібності, що скали були створені цими недбалими вампірами. Напевно, там як вона їх в людей вбиває таким чином, щоб вони потім не оберталися цими чудіками. А ті вампіри, вони просто гризуть всіх підряд і створюють після себе отаких от... ось, що таке скали? What type of vampire is a skull? Not a true vampire. The deformed offspring of lesser vampires. It is a shame these creatures run wild, slaves to their baser instincts. Каже, що це отпрыски нижчих вампірів, і що їй дуже шкода, що вони взагалі бігають по землі, такі примітивні створіннячка. А що до Лондона? Що трапилося в I've been Лондоні? away from London and England for 3 years. This isn't the city I remember. Things have gone from bad to worse here, Jonathan. I've lived in this city for a long time, and I've never seen it like this. Його не було на острові 3 роки. Каже, що все дуже сильно змінилося. А вона відповідає, що на острові були і кращі, і такі погані часи, але каже, що за всі... Вона тут живе весь час, вже давно, і каже, що за весь час, що вона тут живе, вона ніколи такого не бачила. Це оця Spanish flu спричинила? The Spanish flu has hit London that bad. Yes, but it's not just that. I've heard things. Things I've not heard for a very, very long time. There are whispers in the shadows. Something far worse than the Spanish flu is here in the city. Вона каже, що все почалося з цієї Spanish flu, але вона чує якісь голоси в темряві, які вона давним-давно не чула, і каже, що це гірше, ніж Spanish flu. Чого ви боїтеся? What is it you fear? Fear has long since flown this form, but there is something malevolent circling us. I feel fear is merely waiting in the wings. Не зрозуміла. Вона каже, що я чогось не боюсь, але щось, якась дубця там буде. Скільки вампірів в Are there Лондоні? many vampires here in London? Immortals are of a rare breed, and we often tend to hide. But you may occasionally meet some of us at night. Каже, що є такі чудики, вони ховаються в темряві. Але вона не сказала точне число. А хто мене Do you know такого? any of them? Have you an idea of the identity of the vampire who attacked me? You mean your maker? No, Jonathan, I have no clue. But I fear he or she is as careless as cruel. To let you discover your new condition by yourself. What do you mean?
Every now and then, you may discover an immortal in the deep of the night. But we are a rare and reclusive breed. Our progeny is almost never accidental. Типу вона розповідає, що вона не знає, хто нас створив, але каже, ця людина дуже недбала або жорстока, тому що вона залишила вас пізнавати себе нового самостійно. І типу питаємо, чому так? Вона каже, що наш вид, він дуже такий малочисельний, і каже, що перетворення нових людей, воно ніколи не є випадковим. І типу таке. Оці чуваки, яких я можу зустріти, чи всі вони френдлі? Will they all be as affable as you, my lady? I do not see why not. But remember, even the shark smiles before he bites. That sounds like a lesson from experience. Vampire politics are as intricate and sometimes tedious as a game of chess in a gentleman's club. I've learned from experience it is best to decline to play. Вона каже, що чому б ні, вони можуть бути френдлі, але, типу, що пам'ятаєте, що навіть акула, вона посміхається перед тим, як вкусити. І що вона вже вивчила, свій урок і каже, що стосунки, взагалі спілкування з іншими вампірами, вони схожі на гру в шахи в джентльменському клубі. І найкращим виходом є взагалі не грати з ними. Так, я зустрів цих мисливців на вампірів. When I awoke, changed, I was chased and attacked by vampire hunters. Prepared and well trained. Though I can't be certain, more than likely it was the once glorious guard of Priwen. Коли я прокинувся, я натикнувся на чувачків, які полювали на мене, а вона каже, що це якісь колись Глоріус, типу круті якісь чуваки в минулому. Ці стражі Прівена. Вони колись були круті? Once glorious, but still dangerous. О, так. They have Це ще seen better небезпечно. days, but all fanatics are dangerous. You would be wise to stay clear. They are sworn to destroy our kind. Ага, вона каже, що вони небезпечні, як і всі фанатики, і вони поклялися знищити весь наш вид, і, типу, треба їх опасатися. Це культ? You make them sound like some sort of cult. More a society, and like all the best ones, a secret society. I thought them almost gone, but it seemed they have been recruiting. Вона каже, що як і всі найкращі ці культи, це спільнота, це не культ, це спільнота. І вони секретні, каже, що я думала, що вони вже зникли взагалі, але я бачу, що ні, і вони ще й рекрутують собі нових чувачків. Так, що ви скажете стосовно мене? Голос в моїй голові. I've been hearing a voice talking in my head. Is this some kind of insanity? It feels like the voice of the vampire that created me. Hush. Tell no one this. It would be unwise to talk of such things amongst British immortals. Speak no more of your maker. Вона каже, що ми не маємо говорити про це, особливо з цими іншими вампірами. Ми не маємо говорити про нашого цього креатора. Того, хто нас створив. Як це може бути офенсів? Типу, образою. How could this cause offense? Only the powerful immortals can mentally call to their progeny. No vampire or hunter will sleep easy, knowing that an unidentified elder is stalking the streets of London. Капець. Вона каже, що тільки найсильніші, найкрутіші вампіри можуть ментально конектитися зі своїм зі своїм отприском. І каже, що ні інші вампіри, ні вампіри, ці мисливці на вампірів, вони не будуть спати спокійно, якщо дізнаються, що десь ходить древній, цей старший вампір по цим вуличкам. Що стосовно мого... Як же його? Мейкер. Як його перекласти? Як слово підібрати? Творець! О, хто мій творець? Що ви про нього скажете? Excuse my forwardness, but are you my maker?
goodness, no. Only a foolish immortal would create a progeny without taking precaution, and I'm no fool. Це взагалі були тупі запитання після того, що вона нам розповіла. Ну, вона сказала, звичайно, що це не я. Так, я вампір. A vampire? Is that what I am? What we are? Such a crude word, defined by penny dreadfuls and drunken hacks. No. You are now an Ekon, and that you shall remain. Що, типу, назва вампір, вона така собі вигадана. Має такий якийсь жорстокий підтекст. Ну, коротше, назва вампір їй не подобається і каже, що ти називаєшся Екон. І так має залишатись. Ви Екон також? Are you an Ekon too? Yes, I am. We are the closest thing to what man refers to as vampires. Forget what you think you know about us. Вона каже, що так, я також Екон, і Екон це найближче, що, ну, типу, найближчий образ, який близький до так називаємого вампіра, до якого ви звикли. Так, Екон це вампір. So we are Ekons. How can I identify us amongst other vampires? How to put it? All Ekon are vampires. But all vampires are not Ekon. We are but a branch of the immortal tree. Тобто є вампіри, є суспільнота вампірів, і є оці екони, які на верхушці. Тобто такое. Ми роялті тут. Тобто нас створив якийсь чувак, старший вампір, і він крутий, і ми якби крутіші за інших вампірів. Ми менш круті, чим він, але ми крутіші за інших вампірів. І вона також, ми на одному рівні з нею. А чому ми не залишили помирати? I don't understand. Why was I created and then left for dead? That is a question only the one who made you can answer. It's not normal practice. I doubt even if you find him, he will answer you, considering how cruelly he treated you. Вона каже, що вона не знає відповіді на це питання, що це було жорстоко. І навіть якщо, каже, ти знайдеш цього чувака, який тебе створив, напевно, він тобі нічого не скаже, зважаючи на те, як він себе з тобою поводив до цього. Це може бути помилкою? So me being a vampire could have been a mistake. I very much doubt it, Jonathan. Contrary to the legends, it is not as simple to make another vampire by just biting someone. Так, зачекайте. Але ж якось ці скали створюються. Вона каже, що згідно з легендами, не так просто створити вампіра, лише вкусивши його. Але ж, типу, як вампіри created? Ану, розкажи. I'd like to avoid creating another vampire by mistake anyway. Tell me, how is it done? The process is dangerous. It could even kill your potential progeny. If you did decide to sire an offspring, they must drink of your blood, Jonathan. Типу, якщо ти хочеш створити другого вампіра, він, по-перше, є ризик, що він помре, але він має випити твоєї крові. І все? І це все, що ти нам розповіси? Я все одно не розумію. Типу, вона каже, що вампірів створити непросто. І тим не менш, по місту бігає дофіга різних челіків, які жруть все підряд, згризають просто до кісточок, а інколи з кісточками людей. Як їх створили? Вона каже, з одного боку, це, може, вона має на увазі нормального вампіра, адекватного, який мислить, а типу, що створення от таких примітивних, воно не потребує забагато енергії? Як взагалі? Я нічого не втупляю. Так, спокійно, може, потім розберемось. I bid you farewell, for now. До побачення. I must quickly analyze the blood I took from Nurse Crane's patient. Так, мені треба проаналізувати той зразок крові, який я отримав від
Пацієнта сестри Крейн. Я реально не розумію, як це воно створюється. Може, дійсно малося на увазі нормального вампіра створити? Не просто цього скала, а такого, як ми? І що, типу, мабуть, ну, знаєте, кусає якогось чувачка, дає йому свою кров, і ця людина може ще вмерти. І цей процес, ну, дуже вибірковий, тому їх так мало. По-перше, це треба знайти, ну, достойну людину, щоб вона була адекватною, не аби кого перетворювати, щоб хаос не сіяти. Ментально стабільну людину, а ще й воно й прожитися має. Ну, це дійсно підготовка така. Так, проаналізуємо зразок. Light Stamina Serum. Razvan Vasily was infected by Spanish flu, but also has the highly unstable blood of the Skulls. Is the London vampire epidemic transmitted through the flu? I should talk to Dr. Swansea about it. Цікавенько. О, Chapter 3. Family History. Коротше кажучи, він каже, що той зразок крові, який ми дістали з того чувачка, він містить Spanish flu і каже, що там є признаки мутації скалів. І каже, чи є взагалі такий варіант, що оцей вампіризм розповсюджується шляхом Spanish flu? Що треба доктора Свонсі про це спитати і дослідити. І це ми продовжимо робити вже в наступній частині. Дуже багато інформації, і знову ж таки, я не знаю, чи я маю право психувати щодо недостачі інформації, що нам не все розповіли. Чи це мій промах, що я щось там не побачила, не прочитала, не так зрозуміла. Подивимось. На цьому все. Дякую, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь, залишайте коментарі. Мені буде дуже приємно. І ми з вами продовжимо вже дуже скоро в новій частині. До нових зустрічей.